Сьогодні у випуску: застрелили посеред білого дня у приватному секторі на Миколаївському шосе. Вбили чоловіка. Постраждали три людини. У Довгинцевському районі лоб в лоб зіштовхнулись дві іномарки. З нагоди міжнародного жіночого свята на вулицях міста військовослужбовці вітали жінок весняними квітами. Ми поздравляли жінок, як Кривого Рога, так і жінок всієї України. От імені бійців АТО, АОС. Детальніше про ці та інші новини дивіться у нашому випуску. Мої вітання усім. У цей святковий день журналісти Першого міського продовжують свою роботу. Тож я вітаю усіх прекрасних жінок. І далі ми готові розповісти про найголовніші події цього святкового понеділка, 8 березня. У студії працює Наталя Болдинська. Кількість нових хворих на ковід за минулу добу 5 разів перевищила кількість тих, хто одужав. Такі дані повідомили у МОЗ. За інформацією від Міністерства охорони здоров'я, за попередні 24 години в Україні на ковід інфікувались ще понад 5,5 тисяч людей. У тому числі 309 дітей, а також 123 медпрацівника. Таким чином, загальна статистика інфікованих з початку епідемії в країні складає понад 1 400 000 випадків. За попередню добу до лікарень потрапили більше 2 000 українців, при цьому цілковито одужали більше 1000 пацієнтів. Померли від недуги за добу більше сотні людей. Найбільше нових лабораторно підтверджених випадків за останню добу зареєстрували у Вінницькій, Житомирській, Івано-Франківській, Львівській та Чернівецькій областях. Застрелили посеред білого дня. 7 березня у приватному секторі на вулиці Миколаївське шосе, що у центральному міському районі, вбили чоловіка. Не залишили йому шансів на порятунок, декілька куль в голову. Постріли почули місцеві, вони й заявили про злочин у поліцію. Застреленим виявився відомий у вузьких колах Олексій Леончик на прізвисько Кабан. Є припущення, що вбити його міг колишній залицяльник його дружини. З місця вбивства злочинець поїхав на автомобілі Volkswagen Touareg. Через резонанс у місті ввели план «Сирену». Правоохоронці розшукують вбивцю та з'ясовують усі причини і обставини злочину. Стрілянина сталася також ввечері 5 березня на вулиці Чарівна, що у Тернівському районі. Постріли пролунали в одній з багатоповерхівок. В результаті місцевий мешканець отримав травму ноги. Гучні звуки почула сусідка та викликала 40-річному травмованому швидку. Медики госпіталізували постраждалого до 8-ї міськлікарні. Попередньо відомо, що кривдник стріляв із травматичної зброї. У всіх обставинах події ще доведеться розбиратися правоохоронцям. Під колеса на пішохідному переході. 6 березня у Металургійному районі водій «Фольксвагену» збив чоловіка прямісінько на зебрі. Сталося, ймовірно, все через те, що керманич був на підпитку. У той час, коли інші водії пропускали пішохода, чоловік за кермом «Фольцу» не помітив його та в результаті збив містянина біля зупинки «Червоний гірник». Постраждалого чоловіка шпиталізували до Тисячки. Попередньо медики діагностували у нього закриту черепно-мозкову травму і забій лівого коліна. Усі причини та обставини наїзду на пішохода надалі з'ясовуватимуть правоохоронці. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І ще одне ДТП з постраждалими. 6 березня у Довгинцевському районі в дорожньо-транспортну пригоду потрапили два легковика – «Шевроле» та «Тойота».
«Шевроле» рухався зі сторони автовокзалу. Водій цієї автівки після того, як його, так би мовити, підрізали, вивернув кермо та вилетів на зустрічку. Там і відбулося зіткнення із «Тойотою», де від удару постраждали одразу дві людини – пасажир та керманич, отримали травми руки і голови. У водія «Шевроле» діагностували перелам ноги та закриту черепно-мозкову травму. В результаті зіткнення лоб в лоб в обох автівках пошкодилась передня частина кузова. На місці в обставинах ДТП розбиралися поліцейські. Акуратненько перерізайте. Давай, я допомагаю. Давай, пробуй. Влетів у дерево. Дорожньо-транспортна пригода сталася також у Центрально-міському районі пізно ввечері 5 березня. Неподалік перехрестя Кобилянського із проспектом Миру та Лермонтова водій «Хюндаю» не впорався з керуванням, з'їхав з проїжджої частини на узбіччя. Рух автівки не зупинило навіть і дерево, в яке він в'їхав, але удар був такої сили, що рослина впала. Ба більше, після зіткнення авто декілька разів розвернуло і тільки проїхавши ще декілька метрів, автівка таки зупинилася біля автозаправки. За попередньою інформацією, керманич авто виявився нетверезим. Від сильного удару спрацювали подушки безпеки, тому водій не постраждав. У автівки в результаті аварії повністю розбита передня частина кузова, зім'ята бокова частина машини та пошкоджено лобове скло. Водій у салоні знаходився один. На місці події всі обставини ДТП з'ясовували поліцейські. На шаленій швидкості влетів у легковик, який стояв на світлофорі. У Саксаганському районі 6 березня зіштовхнулись дві автівки. Все це сталося на перехресті вулиць Спаської та проспекту 200-річчя Кривого Рогу. Керманич «Шевроле» їхав в бік ювілейного та зупинився на червоний сигнал світлофору. У цей час водій «Шкода Октавія» летів, як стверджують очевидці, на шаленій швидкості. Ігноруючи сигнал зупинки, керманич «Шкоди» намагався об'їхати з правої сторони стоячи авто по велосипедній доріжці, однак не вийшло. В результаті зіткнення у «Шевроле» вирвалося та вилетіло заднє праве колесо і зім'ялась частина кузова. А ось у чеського автомобіля понівечилось переднє крило з лівого боку. Для учасників дорожньо-транспортної пригоди все обійшлося без травмувань. Сам водій, який зініціював аварію, виявився, знову ж таки, нетверезим, за що він сплатить штраф. І знову ДТП зіштовхнулись на перехресті. Ввечері 7 березня на проспекті Гагаріна дорогу не поділили два авто. Део «Ланос» рухався з 95-го кварталу, а «Шкода» – назустріч йому з автовокзалу. На перехресті з вулицею Костенка автівки зіштовхнулися. Очевидці розповідають, що начебто керманич Део хотів проїхати на забороняючий сигнал світлофора у той час, як «Шкода» завершувала розворот. Дорожньо-транспортна пригода обійшлася без людських жертв. Постраждали тільки автівки. «Шкода» отримала удар у правий бік, у неї пошкоджені крило та дві двері. У «Ланоса» розбита передня частина кузова – бампер, фари та капот. На місці працювали патрульні поліцейські. Вони і будуть розбиратися у всіх обставинах ДТП. Смачне, проте отруйне. У Металургійному районі потруїли чотирилапих. Постраждали домашні улюбленці містян, що мешкають у приватному секторі, зокрема на вулиці Каштанів. Люди розповідають, на територію їхніх приватних домоволодінь невідомі підкидають сардельки. Однак нашпиговані ковбасні вироби – отруйними для тварин пігулками. Таких останнього разу у продукті нарахували 9 штук. Але вже після того, як з'їсти ковбасу встигла кицька, яку врятувати не вдалося. Випадки не поодинокі. Місцеві кажуть, таке в їхньому приватному секторі почалося ще у лютому. Детальніше – в наступному сюжеті. Ось. Ого. Скільки таблеток. І оце ось кусочок, оцей, надгризений був. Оце попробувала кицька наша, беременна і здохла.
Саме такі сардельки і вбивають домашніх улюбленців мешканців цього приватного сектору. Тільки минулого тижня цими ковбасними виробами отруїлися три тварини – два собаки та кицька. Нашпиговані пігулками сосиски невідомі підкидують у двори людей. Знайшла вбивчу ковбасу у себе на подвір'ї ця пані. Через небезпечний продукт померла її кішка Маня. Пухнаста прожила в родині 6 років. Пес Річард залишився здоровим тільки через те, що собака на ланцюжку, тому і не дотягнувся до вбивчої їжі. Як можна жити в своєму домі і мати собаку-защитника, і якісь нехороші люди тровлять їх? Що це виходить? Виживають нас відсюди чи що? Як ми можемо це жити і не беспокоїтися за своїх животних, і тим більше і дітей? Дітки маленькі, в нас тут у кожного дітки маленькі. Люди розповідають, троїти їхніх тварин почали 1 лютого. В той день помер пес. Через тиждень ще два собаки породи вівчарка. Останній випадок трапився декілька днів тому. Цього разу вбивчими сердельки виявилися для ще одного кота та чотирилапого Джека, теж породи вівчарка. У родині, що мешкає у цьому дворі, пес прожив 4 роки і був справжнім другом для 6-річного сина цієї жінки. Для хлопчика виявилось справжнім шоком, коли він разом із мамою, повертаючись з лікарні, побачив свого чотирилапого друга мертвим у своїй же пісочниці. Вона лежала возле дитячої пісочниці. Це все бачив ребенок. Все ми побачили у собаки: пена з рта, кров, і видно, що він мучився, тому що було все розбросано вокруг, де ми його обнаружили. Жалко, звісно, ми просто не розуміємо, зачем це делать. У нас забори стоять, ми нікому не мешаємо. Собаки наші знаходяться тільки на території нашого участка. Вони не бігають, вони не кусають. Місцеві кажуть, здебільшого отруюють тільки великих собак. Аби знайти кривдника та вбивцю тварин, люди за допомогою звернулися до поліції. До поліції надійшло повідомлення від громадян про те, що на одній із вулиць в Металургійному районі невідомі особи потруїли собак. Вказане повідомлення було зареєстровано у порядку, передбаченим чинним законодавством. Наразі працівниками поліції проводиться перевірка, з'ясовуються усі обставини, після чого буде прийнято відповідне рішення. Із заявою до поліції звернулися три родини, чиї чотирилапі померли через отруйні пігулки. Притягувати їх до відповідальності за жорстоке поводження з тваринами правоохоронці зможуть тільки у разі наявності доказів. Поліцейські наголошують, найдієвішою у таких випадках є відеофіксація правопорушення. Лілія Гримайло, Борис Торохтій, Перший міський. Незвичне вітання від армійців. В день 8 березня на 95-му кварталі більше 10 учасників АТО та ООС вітали перехожих жінок теплими словами та тюльпанами. Всього роздали більше 300 букетиків. Натомість у відповідь отримали подяки, щирі посмішки і навіть обійми. Як це було, знають наші кореспонденти. Привітати теплим словом та квітами з нагоди Міжнародного жіночого дня колишні та діючі армійці вітали перехожих містянок. Усім прекрасним мешканкам нашого міста дарували тюльпани. Для Михайла це перший досвід такого привітання із Міжнародним жіночим днем. Спочатку хвилювався, як це так, підійти до незнайомки на вулиці і привітати її букетом квітів із 8 березня. Втім, вже скоро пересвідчився, наскільки ця незвична акція припала до душі мешканкам Кривого Рогу. У мене дуже положительне впечатлення з положительними емоціями ми поздравляли жінок, як Кривого Рога, так і жінок всієї України, від імені бійців АТО, ООС. Жінки благодарили, улыбались, деякі обнімали навіть нас. Всього в акції взяли участь більше 10 армійців із різних військових формувань. 17-та танкова, 20-й мотопіхотний батальйон, 72-га та 93-ті окремі механізовані бригади. Охочих до такого святкового флешмобу збирали, розмістивши відповідну об'яву в групі координаційного центру. Це дуже важливо і жінкам знати, що їх цінують, поважають, їх захищають. А і для самих наших захисників вони сьогодні щасливі подарувати свою любов, тепло, сказати про те, як вони захищають і люблять наш чарівний жіночий світ, тому що саме заради жінок, дітей і нашої неньки України вони стоять і сьогодні на захисті і захищають нас в мирному житті. З огляду на те море посмішок від містянок та позитивних емоцій від них, подібні акції ветерани-армійці мають намір продовжувати в різних варіаціях і надалі. Зі святом всіх прекрасних мешканок вітають Олександр Фефілатів, Олексій Васильченко та весь Перший міський.
Волейбольна ліга Грибасу 2021. 6 березня у місті стартував перший тур першого етапу змагань серед чоловіків. Загалом змагання триватимуть протягом 3 місяців. В них візьмуть участь 10 команд з різних міст України. Зокрема, з Миколаєва, Нікополя, Запоріжжя, Петриківки та Кропивницького, а також 5 команд з Кривого Рогу. У перший день волейбольного чемпіонату у залі фізично-оздоровчого комплексу Південного ГЗК пройшло 4 гри. Перша між волейболістами із Запоріжжя та миколаївськими спортсменами завершилась рахунком 3-0 на користь гравців з Миколаєва. Далі грали команди з Нікополя та Кривого Рогу. Для наших спортсменів із команди «Вогник-ветеран» все завершилося поразкою. Відігралася інша наша команда у наступній зустрічі. Відтак волейболісти клубу «Кривбас» обіграли суперників із Запоріжжя. У четвертій грі волейбольної ліги зустрілися дві криворізькі команди «Темп» і «Динамо». Перемогли останні. На самом деле сегодня стартовал, можно сказать так, большой проект для нашего города. Это волейбольная лига Кривбаса. Участвует 5 иногородних команд Украины. Это команды города Николаева, Никополя, Кропивницкого, Запорожья и Петриковки. И также 5 команд с города Кривого Рога. 0-4. З таким рахунком зіграли 7 березня у футбольному поєдинку молодіжний склад «Гірника» та дубль «Кривбасу». Незважаючи на товариський характер гри, команди жваво розпочали початок двобою, тож довго очікувати на забиті м'ячі не довелось. Вже на 2-й хвилині рахунок розмочили гості. На 16-й хвилині кривбасівці знову подвоїли свою перевагу 0-2. Вже під кінець першого тайму ФК «Кривбас-2» на 43-й хвилині забив 3-й м'яч у ворота господарів поля. За рахунку 0-3 команди пішли на перерву. Після невеликого перепочинку гра на полі у другому таймі не була такою ж активною, як у перші 45 хвилин. Втім, на 90-й хвилині кривбасівці забили 4-й, як виявилося, останній м'яч у цій зустрічі. Підсумковий рахунок 0-4 на користь гостей. Гра відбулася на штучному полі Академії «Гірник» без глядачів. І на цьому наш випуск завершений. Я хочу ще раз привітати жінок зі святом. Будьте красивими та коханими. І нехай цей святковий день принесе лише гарні новини. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі на головному телеканалі міста.